У вигорілій квартирі без опалення меблів і вікон живе 95-річна кропивничанка. Лежить Мальвіна Яковлева на підлозі. На сніданок, обід і вечерю каша розведена водою. Родичі бабцю не доглядають і відмовляються від допомоги інших, кажуть волонтери. Їхні слова підтверджують і соцпрацівники. Провідати літню жінку разом із небайдужими вирішили і наші журналісти. Про поневіряння бабці Мальвіни розкаже Лілія Кочерга. Вона вирішила, що от ця каша їй, ну, що я та їй дав. Ні, подивіться, скільки тут тараканів у селі. Я знаю. У мене лежить бризок, а у мене лежать яди на подоконнике. Чому ви відказуєтеся від допомоги, щоб ми вам допомогли? Я сам. Ці кадри волонтери зняли у квартирі 95-річної Мальвіни Яковлевої. Жінка живе у середмісті Кропивницького. Місяць тому у її квартирі сталася пожежа. Літня жінка дивом урятувалася. Зі згарища швидка привезла її у притулок для нужденних. Згодом з'явилися родичі і запевнили, що заберуть бабцю до себе. Як з'ясувалося, обдурили. Пенсіонерку знову запроторили у вигорілу квартиру. В одній кімнаті куча всього хламу, в другій кімнаті, от це, де ми зараз бачимо, немає. Нет вообще ни окон, ничего, просто поставлен шкаф, чтобы не дуло сквозняком, и абы как заделаны окна. Она на полу, миска, тараканы, по ней, по миске, вот. И это люди нам говорят, что у нее все нормально. Мы сказали, что каша обветрилась, он берет воду, просто наливает, перемешал, говорит, все, она нормальная, что вы типа... Колишню підшефну волонтери не покинули. Навідували, приносили харчі і речі першої необхідності. Втім, останнім часом рідні стали чинити супротив. Цього разу двері взагалі ніхто не відчинив. Юра, ви вдома? Откройте нам, пожалуйста, мы вам привезли много всего, и еды, и моющие, и постель. Откройте нам, пожалуйста, дверь. Не на камеру, сусіди кажуть, літня жінка живе сином-алкоголіком. Підтверджують, в оселі безлад і таргани. Однак здебільшого долею старенької в будинку не переймаються. Та там що хочеш, я не знаю. Сьогодні було дві жінки, мабуть, сестри його. Як вона зараз почувається? Чи ви по-сусідськи не спілкуєтесь? Ні. Ну, а син, кажуть, в неї п'є, за нею не дивиться. О, сина. Випиває син, так? Волонтери запропонували родичам допомогти із прибиранням, зробити косметичний ремонт і взяти шефство над бабусею. Втім, їм відмовили, розповідає Олександра. В цьому приміщенні невозможно жити ні животним, ні людям. Все в гарі, нету навіть ванни, в якій можна помитися, тому що ванна повністю заставлена якимись тряпками, відрами і так далі. Я вважаю, що родственники Мальвины просто хотят, чтобы она быстрее покинула этот мир и забрать квартиру. У такому ж безладі живуть близько сотні людей у Подільському районі Кропивницького, констатує директор Терцентру соцобслуговування Василь Гуцу. Щоб соцпрацівники втрутилися у ситуацію, необхідна заява людини, яка опинилася у кризовій ситуації, або її родичів. Рідні ж Мальвини жодних заяв поки не надавали. Однак працівники центру взялися допомагати з власної ініціативи. Ніхто не звертався, ні діти, ні онуки, для того, щоб їй допомагали соціальні робітники. Зараз ми їм допомагаємо в прачці, в пральні і будемо допомагати наводити якийсь лад в помешканні. Її перевести в інтернат з геріатричним відділенням, то це потрібно, щоб була її добровільна згода. Василь Гуцу сподівається, що син старенької все ж підпише договір із терцентром, і соцпрацівники допомагатимуть бабці Мальвіні на постійній основі. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.